З 1 березня до 30 квітня в Тернополі традиційно триває двомісячник благоустрою. Власне, в рамках двомісячника благоустрою з 8 до 12 квітня в місті Тернополі будуть відбуватися загальноміські толоки. Загальноміська толока, її основна мета – це наведення порядку безпосередньо вже на зелених зонах. За цих 5 днів, тобто з 8 по 12 квітня, планується, що балансоутримуючі організації, тобто, так як кажуть в народі, ЖЕКи, комунальні підприємства, установи, організації, громадські організації, а також всі небайдужі мешканці можуть долучитися до прибирання зелених зон в різних територіях міста або прибирати сміття, яке там лежить, і, власне, провести трошки в порядок.